Замість КПЕШ – житло-інфоцентр. В Коломиї тепер діє нова організація, яка надає послуги по обслуговуванню помешкань коломиян. Вона знаходиться за тією ж адресою, що й комунальне підприємство по експлуатації житла. Її очолює Василь Михайлищук. Керівник обіцяє, послуги будуть кращими і якіснішими. Василя Михайлищука в місті знають як директора комунального підприємства по експлуатації житла. Проте уже з 15 березня він очолює інше, теж комунальне підприємство «Житло-інфоцентр». До таких змін призвели фінансові негаразди КПЕЖу. Наше підприємство перебувало у процедурі санації. Що це значить процедура санації підприємства? Підприємство мало зобов'язання перед бюджетами різних рівнів. Всі погасили їх, залишився борг тільки по податку на додану вартість. І практично з цього податку вийти було неможливо з цих боргів, так як там дуже система така складна. Якщо ми платимо поточні платежі, вони зараховуються минулі платежі, а на проплачену суму нараховується 50% штрафних санкцій. Власними силами вийти з даної ситуації не вдавалося, каже Василь Михайлищук, тому довелося звернутися до судових органів, щоб провести процедуру санації. Власне, такий крок унеможливив нарахування штрафних санкцій. Вперше спроба була зроблена ще у 2007-му, проте кілька разів підприємство відмовляли. І лише у 2010 році, після звернення до Вищого господарського суду, процедуру санації вдалося розпочати. Пробувши півтора року у даній процедурі, значить, суд розібрався, що практично, так як вони так податково і нараховує у цій штрафній санкції, так і держава дає можливість вийти з цього. Бо видно, що суд розібрався, що підприємство не може самотужки вийти і погасити у цій штрафній санкції, так як оцей борг складав практично більше половини нарахувань за цілий рік. І з 1 квітня дане підприємство, тобто комунальне підприємство по експлуатації житла, перейшло до процедури банкрутства. Це суд призначає, це не ми призначаємо. А орган місцевого самоврядування, який володіє даним майном, все майно з 1 квітня передав у дане підприємство Коломиї житло-інфоцентр. Це підприємство, до речі, створено майже 4 роки тому, проте певний час не діяло і лише тепер стало повноправною організацією, яка надаватиме послуги по обслуговуванню житла. Василь Михайлищук заспокоює коломиян. Через такі зміни жоден мешканець не постраждає. Навпаки, тут є перспективи. Всі обіцянки, які були надані попереднім міським головою і теперішнім, і нашим підприємством, значить, всі будуть виконані і всі послуги будуть надані. Я думаю, що не те, що буде в іншу сторону, а буде у кращу сторону, так як в нас вже якісь напрацювання є, де ми далі, мабуть, до цього підійдемо, що ми зробили за останні 2 роки і що плануємо на 2011 рік. До слова, житло-інфоцентр розробляє деякі інвестиційні проекти, зокрема, по удосконаленню системи управління житловим фондом через створення товариств співвласників. Наприклад, в районі Чайковського планується ремонт шатрових дахів, під'їздів, від'їздів, утеплення фасадів. На усе необхідно 25 мільйонів гривень. Проте документ знаходиться в кабінеті міністрів і далі справа поки не пішла. Такий же інвестиційний проект передбачає ремонт міжпанельних швів будинків по вулиці Леонтовича на суму 500 тисяч гривень. Комунальники сподіваються, що кошти на ці потреби надійдуть уже цього року.